Вітаємо вас, друзі. Ми вирішили сьогодні попити каву. Вибрали цікаве таке місце. Ось дивіться, який тут краєвид класний. Какао, дивіться, гора какао. Дніпро. Так, тут наше таке Дніпро велике, широке, розтікається в нашому місті. І можна спостерігати такі краєвиди. Мурашки. А це Любчик, какао. У нас своє какао є. Які мурашки, вони які мурашки. Ну, п'ємо. Чірс. Це наш Денисик. Проснувся вже. Ага, вже прокинувся. Вон будинок бачили, який синій гарний подумали. Якась нова будова. Так, острів, бачите? Такі краєвиди. Острів. Ага, там є острів. Хтось там живе на ньому? Зараз подивимось, може там хтось вже купається. Головно, якийсь катер, чи човен, чи що там. Хтось пливе. Видно? Не видно. Там далі, ближче, в другу сторону. Та гаразд. А люди як мурашки внизу. А, дивіться, так. Он м'ячик грається. Значить, вже може м'ячик виходить гратися. Зараз будемо спостерігати за людьми, що вони там роблять. Ми вже чекаємо весни, тепло і вже літа, щоб там гратися в м'яч. Бадмінтон, що ми там ще, в регбі. Регбі? Фрізбі, як називається це жовте? Фрізбі. Фрізбі. Залишиш? Фрізбі, нам потім поп'єш. Так? Чи ж хочеш ще пити? Так, дивіться, так прикольно спостерігати за людьми, хто що робить. Це гра така. Знайди 10 білих лавочок. І просто добре. Або знайди людину в синій курточці. Ага. А там буде фонтани у нас будуть влітку, зараз їх немає, ну. Там буде, там дітки зараз на велосипеді катаються. Знайди машину. Є просто фонтани. О, я знайшла вон там. Денисик. Там. Бачиш? Ку-ку. Зараз дитя. Бачиш на велосипеді? Чи люб, Денис? Бачу. Що? Людину. О, там наше місто видно. Сонце. Там біля ялинки, де я садочка. Коляска? Так, людина з коляскою. Зелена коляска? Ні, там така помаранча. Така помаранча коляска. Ось дивіться, такий у нас є міст, дамба. Наша. Хто хоче чебурека? Чебуреки, давай, я хочу чебурека. Хто хоче чебурека? Я. Денисик хоче. Так, ось дивіться, такі чебуреки. Наша мама нам приготувала. Мамба. На любому рівні. Такі чебуреки смачні з собою. Такі варено-смажені. Варено-смажені. Так. Любчик уже топче. Смачного. Смачні? Так. Не вистачає якогось соуса. Денисик теж хоче чебурека, так? Хочеш? На, тато, хочеш? Денисик. Ще тепло. Дякую, дякую. Чи смачні? Так, ще теплі. Тобі кашку? Любчик. Так прям
позує класно. Відео. Ти злазиш? Чи ти знімаєш? Давай я тебе познімаю, давай. Зніму. Да, це не пробувало видно якось. Сюди. Пікуть, пачком. Давай, давай! Давай! Я багато сподіваюся, що ти перший, давай. Давай. Я може перший. Давай. Ти перший.